Вже традиційно звучання «Трембіт» сповіщає про початок урочистої ходи вшанування пам'яті героїв минулого. Кілька сотень тутешніх та гуцулів сусідніх областей сформували колону та рушили серед місця М'ясіня, аби відзначити 103-ю річницю Гуцульської республіки. Попри лютий мороз, гуцули зібралися на вічі, щоб згадати славні сторінки минулого та заявити про готовність виборювати сьогодення і будувати власне майбутнє. 103 роки тому, за давньою гуцульською традицією, люди ходили колядувати. Але саму ту ніч не тільки розносили звістку про народження Христа, але й розносили звістку від хати до хати про те, що треба об'єднуватись, про те, що треба наступати і про те, що треба гнати з нашої землі окупанта. Багатолюдне віче відвідали й гуцули з Івано-Франківщини, які засвідчили шанування та плани спільного розвитку громад Гуцульщини. Той час продемонстрував одне. Продемонстрував, що коли є воля до єднання, воля до перемоги, коли є бажання, вони можуть стерти все інше. Знаковою була й присутність західних партнерів, як от військового аташе Литви і військових з Канади, які напередодні спільно з очільником та активом громади підкорили найвищу вершину Карпат. Вони повинні знати, пам'ятати і знати, для кого треба боротися. Тому що незалежність ніколи не дається безкоштовно. Ви те знаєте, ми теж те знаємо. I think we're happy to give that to you. Я би хотів вам вручити цей медальйон. Це медальйон мого полку. І дякую вам за все. Були присутні на урочистостях і нащадки Степана Клочурака. І коли він через 3 місяці мав йти у вічність, я була в нього в гостях у Празі. Що він мене просить? Він тоді пише мені, щоб я привезла йому глечик української землі, тому що я хворий дуже, я буду помирати. Я хочу, щоб мій прах спочивав з українською землею. Наскільки він любив Україну. Організатори відзначення річниці створення Гуцульської республіки переконують, зроблять усе, аби це свято не було локальним, а щоб його вшановували на державному рівні. Та важливо, бо ми гуцули. На гуцули відстоювали нашу, як казати, незалежність, та це закономірність Бога. Народ прагне самостійності, споконвіку. Дуже важливо, щоб цьому святу віддавалось і державна значущість, адже події Карпатської України ми відзначаємо на державному рівні. Але це було ще за 20 років до Карпатської України. І ми би дуже хотіли, щоб і на державному рівні теж було відзначено це свято, щоб тут ми побачили і представників з влади, з Києва, щоб ми тут побачили, щоб це було дійсно важливо для всієї України.